протоптаним шляхом чи новою стежкою. Результати президентських виборів показали, найбільше українців хвилює питання війни та повернення своїх територій. Такий аналіз представив Андрій Фендик, регіональний представник громадської організації «Центр.UA». І справді, каже, обидва кандидати, які вийшли у другий тур у своїх передвиборних програмах, відводять вагому роль цьому питанню. Ті мають різні погляди на способи досягнення цілей. Пан Зеленський щодо повернення Донбасу вважає, що потрібно використовувати Будапештський меморандум. Може прогадити про те, що потрібно говорити з Росією, не потрібно говорити із ДНР і ЛНР, залучити до цього процесу також Сполучені Штати Америки. Петра Порошенка є, що потрібно Крим повертати з допомогою, очевидно, Будапештського меморандуму, так, але використовувати тиск на Росію, тобто санкції, а також ввести миротворчі війська ООН. Про повернення Криму в кандидата Зеленського ні механізмів, ні нічого толком не згадується, окрім того, що потрібно провести повністю реінтеграцію після повернення Криму. Вже як постфактум, а які деталі не говориться. Натомість Порошенка вказується про повернення політично-дипломатичним шляхом. Так само обидва кандидати підтримують приєднання України до ЄС і НАТО. Проте, знову ж таки, в кожного власний стратегічний маршрут до цього. Щоправда, у діючого президента він здебільшого конкретизований, каже аналітик. А от нові обличчя у своїй програмі частіше обмежуються узагальненнями. Там в Порошенка є натиск на мова, нація, якісь такі національні цінності. Натомість у Зеленського більше зберегти, примножити, екологія, сортування сміття і так далі. Залежить те ж саме, що далі, які кроки будуть, розумієте? Бо в кандидата Зеленського багато немає вказано механізмів. Ось це для прикладу дивує, але вони одночасно тим самим, їхній штаб тим пишається, що ми вказуємо вектор, а механізми діяльності будуть утворені після перемоги на виборах. Так? Тобто в нас є вектор діяльності, ви собі дивіться, думайте самі. Тобто в Порошенка деякі пункти програми є розписаними, а деякі знаходяться на такому ж самому рівні, як і в Зеленському, загально описові. Андрій Фендик припускає, люди голосують не так за кандидата Зеленського, як проти кандидата Порошенка. Водночас має сумніви, чи не обирають виборці Василя Голобородька, головного героя серіалу «Слуга народу», якого саме зіграв актор Володимир Зеленський. Попри все, розписуючи свої передвиборні президентські наміри, каже Андрій Фендик, кожен із кандидатів орієнтувався на конкретну цільову аудиторію. Порошенко вважав себе беззаперечним фаворитом в гонці за голоси військових. А насправді він тільки на пару відсотків випередив Зеленського. Так? Це теж те, що здивувало, напевно, і сам штаб Порошенка. А по цьому, хто голосує, ну бачите, молодь, напевно, більше віддає голосів за Зеленського. Попри все, сліпо довіряти програмам кандидатів не варто, попереджають фахівці. Нагадують, гарантії на те, що після вручення президентської булави вказані положення будуть 100% виконані, немає. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.